Упродовж 2 тижнів діти-учасників бойових дій їздили по Європі на екскурсії. Як розповідають юні мандрівники, всім найбільше сподобалося у Будапешті в зоопарку. За час подорожі комусь найбільше запам'яталася Королівська ніч, комусь той самий зоопарк, а комусь – життя в готелі. Найбільше запам'яталося – це Королівська ніч. Коли ми веселилися і мазалися пастою, красками, цим, що хочеш. Да, ми були там, дуже сильно було весело, особливо, саме страшне це було крокодили, що ми це бачили. Я би описала цю поїздку дуже сильно фантастичною, далекою. Не хотіла би звідси повертатися. Ну і саме більше запам'яталося мені саме найбільше. Це люди, що там були, і Будапешт. Враження дуже класні. Найбільше сподобалась подорож в Будапешт. В зоопарку було гарно, екскурсії були кожний день, купались. Поза як дітей було багато, їх розділили на групи. Малеча запевняє, не відчули жодного мовного бар'єру, адже мали перекладача. Вожаті через 3-4 дні поділили на групи по різних кольорах, давали нам браслетики. Там було загалом десь 5-6 груп. Все добре було. Там Золотан був, він нам переводився постійно. Коли розказували якісь там з Угорщини люди про цікаві якісь місця, він це нам переводив, розказував. Коли ми ходили до музею із птицями, то там був чоловік, який розказував історію, звідки вони з'явилися, і Золота нам це все переводив. За подорож вдячні не лише діти, а й їх батьки. Наші жони, наші діти, які були тут, вони, можливо, пройшли навіть більше, тому що наш бой длиться 2 години. А всі наші родственники 24 години в сутки ждуть нас інформації. І у тебе просто розрядився телефон, ти не можеш позвонити домой. А твоя жена і діти вже не знають, що случилось, і вони знаходяться в напряженні більше часу, ніж ми. Тому тут частично треба більше навіть їх розгружати, ніж нас. І я дуже благодарен тому, що була організована та поїздка. Ці діти, які реально, прощаючись, ридали за того, що їх розривали друг от друга, це потрібно було бачити. Як розповідає Ксенія Чубірко, знаходили дітей та їхніх батьків різними способами. І через соціальні мережі, і оголошення. Але коли про подорож стало відомо більше, громадяни вже й самі зголошувалися. Намагалися знаходити людей через соціальні мережі, через об'яви. І, в принципі, під кінець уже люди знали про цей рух, про таку можливість поїхати за кордон, і самі знаходили нас, виходили на нас. Основний принцип був це, щоб вони, їхні батьки, були учасниками АТО. Просто вони надавали посвідчення, що вони дійсно тати знаходяться або в зоні АТО, або повернулися. Звичайно, в організації подорожі дітей не обійшлося без допомоги Угорщини. Як запевняє консул, будуть допомагати і наступного року. До того ж, і в реабілітації військових. Минулого року Угорщина прийняла 20 військовиків. Цього разу Україна надала лише 5, що було дивним для країни-сусідки, адже місць було більше. Ми минулого року прийняли 20 українських військових на лікування та реабілітацію. Така можливість є і цього року. Для мене дивно, що Україна не використала цю можливість, тому що надала нам лише 5 військовослужбовців. Інші місця були вільні, але в Угорщині було прийнято таке рішення. Тож ми чекаємо ще, адже ваші військові мають можливість у нас пролікуватися. Тільки із Закарпаття за літній сезон відпочило близько 15 дітей. А загалом відпочити за кордоном змогли понад сотні дітей з усієї України. Щомісяця за 3 заїзди відправилися понад 30 осіб, а під час одного і взагалі понад 60.